Дуже велика. Бої йшли тоді, стріляли. Що плануєте зараз? Ну, зараз, бачите, в аварійному стані храм. Поки вивозимо ікони, спасаємо, бо тече все. Ось. Ну, будемо шукати можливість ремонтувати. Ремонт. Кошти ж треба все. Ну, будемо чекати, поки, бачите, поки, я думаю, поки їх не виганять з нашої країни, то поки у вікна позакриваємо, щоб мародерство не було. І я впевнена, що довіра залишилася, тому що кожна людина, яка виїжджала з будь-якої точки, чи з Макарова, чи з Бучі, чи з Гостомеля, чи з Андріївки, сусіднє село, яке знесли вщент, зрівняли землею, кожен, мабуть, той, хто навіть і не знав, отче наш, він просто просив Бога своїми словами. Тому що ми боїмося надалі проживати тут. У нас немає ні квартири, немає нічого. Залишились люди без нічого, нема де жити. Будь ласка, ми вас дуже просимо, вашого президента закликаємо. Закрийте нам повітря, допоможіть нам. Не треба нам оце тільки говорити, ми дамо зброю. Ви можете нам допомогти.